Звитку міста та відповідають за результати перед киянами на Київ Ефм. Вітаю усіх, хто долучився до прямого ефіру Київ Фем. Ми продовжуємо працювати для вас. Діма Білобров, Олег Борисов у студії. Це програма Київ голос. Ми традиційно тут наживо обговорюємо теми нашого міста, теми нашої країни. Звісно, ну і тримаємо руку на пульсі усіх новин і слухаємо ваші думки наших слухачів і, до речі, телеглядачів. Тому що цей ефір у нас нині виходить і в прямому ефірі Київ ФМ» на хвилі 98, і у прямому ефірі телеканалу Київ. Так само ми на youtube платформі обов'язково долучайтесь і туди вбивайте у свій пошук Київ FM. Ми так само там транслюємось. Отже, якщо ви маєте якесь питання, напишіть його на наш студійний вайбер. Номер я озвучу після того, як представлю гостя. Це Дмитро Білоцерковець, це депутат Київради від удару. Я вас вітаю. Доброго всіх наших слухачів дякую, що долучились до ефіру. Отже, ми з паном Дмитром сьогодні будемо говорити про територіальне навчання, які пройшли у нас, не можемо оминути. Чому? Не можемо оминути. не у Києві, а на Десні. Там брав участь і Віталій Кличко, і ради го голови районів. Так само будемо говорити про ремонти доріг. До речі, якщо у вас наші слухачі та телеглядачі, є питання. Або пропозиції, з якої б дороги е, ви почали б ремонт у місті Києві? Напишіть на наш студійний вайбер. і обов'язково поговоримо про мости і про стадіони. Це дуже важливо, так само те, що буде ремонтуватися у місті Києві цього року. Номер нашого вайберу незмінний: 098 009 98 98. Отже, пане Дмитрі, ну що розпочнемо? Розпочнемо з першої теми це навчання з територіальної оборони. Ми спостерігали це у Фейсбуці дуже специально... ефектно. ефектно, ефектно да і кличко. Красиво. І БТР водив, і під танк лягав, і гранати кидав. Ну, як на мене, дуже прикольна така власний приклад того, що люди мають бути зацікавлені у власній обороні. Ваша позиція як депутата Київради, навіщо це було зроблено, і чи буде це продовжувати власне? Ну, знає... Знаєте, я бачив, наприклад, досвід Ізраїлю, коли навіть жінки мають військову підготовку, і якщо буде потрібно, можуть іти воювати в Україні. Військова підготовка має стати таким собі стрім мейнстрімом, має стати е... яскравою. Модною тематикою, я я вважаю, що в принципі всі мають проходити військову підготовку, і вважаю, що в принципі це правильно. Що було там? Там була була територіальна оборона, Тобто мається на увазі, що у разі, якщо ворог буде наближатись до столиці України, яким чином має організовуватись оборона столиці. Так само проходили тактичне навчання. Ви бачили самі не лише тактичне навчання, але й бойові навчання, стрільби, лягання під танк і все інше. Тобто, в принципі, я вважаю, що дуже правильно, що такі речі робляться. Вони мають робитись не лише з представниками державної адміністрації або міської ради, але вони мають робитися зі всіма киянами, зі всіма українцями. Військова ще раз хочу сказати, підготовка має стати модною. І це допоможе зрозуміти нашому ворогу, що якщо він буде наближатись до України і далі йти по нашій території, то тут всі будуть воювати з ним, і так нам буде набагато легше з часом повернути нашу територію. До речі, о, про територіальну оборону так само, чому саме зараз це стало на часі, тому що так ну це планово було тут. Не можна сказати, що саме зараз ну раніше це ж здається вперше. Ні, ні раніше і було. Просто ну можливо, не в такому не в такої кількістю були представники від міської влади, але в принципі це були планові навчання. Добре, е, скажіть, будь ласка, чи будуть якісь можливо, навчання для ну, не лише голів районів, так само як і були, можливо, для людей, для мешканців, для громадських активістів. Ну аби популяризувати це питання, наприклад, Ізраїлю, як ви сказали, так ну я, наприклад, дуже це підтримую. Я зі своєї сторони буду так само ініціювати. впевнений, що міський голова теж підтримує е, масову військову підготовку. Будемо проговорити. Тут має бути так само ініціатива з боку Міністерства оборони, тому що фактично вони мають. Робити основну роботу стосовно того, хто і яким чином має організовувати військову підготовку. Ми все це будемо підтримувати з боку міста. Дякую за це поточення. Давайте ну це дуже важливо насправді, тому що приголомшило трошки. Дуже багато цитувань було. Не міг не могли не спитати. Ну і давайте про наболіли про ремонти доріг. А це теж також дуже важливо. Ремонти доріг, коли розпочнеться сезон і. Які плани найголовніші Узагальнено, Будь ласка, ну так но ну, ямками ремонт вже вот-вот має розпочатись, коли буде нормальна погода? Ми бачимо, що дійсно у нас проблеми з дорогами в Києві ще є, і ми завжди це бачимо. Після зими чому тому, що нам просто потрібно більше робити не, ли, ну, не лише ямкового ремонту, тому що ямковий ремонт це лише така собі тимчасове вирішення проблеми. Але це... допоки це найрозповсюдженіша, да чому? А тому, що перше, нам потрібно більше грошей на ремонти доріг. Я хочу нагадати, що в Києві відремонтовано вже майже 50% всіх доріг за каденцію міського голови Італія Кличка. Так само є великі плани по цьому року, по наступним рокам не зменшувати а прибільшувати темп. Але так само ми розуміємо, що все одно у нас дійсно є участки, де погані дороги. Ну тому що нам просто перше потрібне більше грошей. А друге у нас є обмеження. Чому тому, що неможливо одразу починати ремонт всього міста? Чому тому, що у нас все місто стане? У нас просто будуть корки, такі що ми не зможемо проїхати. В чому проблема? Є така, що зараз ми бачимо десь там ще гірше дороги стали, ніж були після зими, які давно не ремонтувалися, тому що в період з 2005 по 2014 рік ну, планових ремонтів доріг майже не було. Тобто, порівняно з періодом з 2014 по 2021 це в рази буде різниця. Чому тому що з п'ятого року по 2014 ну майже не виділялись кошти на ремонт доріг. І через це ми маємо сьогодні такі проблеми. Якщо б кожного року 2005-го робили, хоча б там по 50-70 кілометрів доріг, то на сьогоднішній день у нас ситуація була б набагато краще, але ми це розуміємо. Ми розуміємо, що ми маємо вирішити цю проблему, і ця, ця проблема є пріоритетом для міста. І ми будемо це вирішувати. Пан Євген пише: а ви можете не ремонтувати дороги в день? Чи можете ви це робити вночі? Бо заважаєте? Дякую за запитання. Дійсно, це дуже актуальна тематика. Ми маємо зрозуміти, що мер це теж розуміє. І я особисто бачив багато разів, як на нарадах мер концентрував свою увагу саме на тому, що ремонти мають відбуватись вночі. Ми маємо так само розуміти, що з точки зору бюрократичної організації роботи на жаль, неможливо всю роботу перевести на ніч. Ну тому, що просто так прописано законодавство, і ми дійсно пропонували змінити це, тому що, ну, наприклад, якщо ми будемо залучати комунальщиків до ямкового ремонту, як приклад, то тоді ну є обмеження стосовно кількості годин, які вони можуть працювати вночі. І ми вже кілька разів ініцівали ці зміни до законодавства. На жаль, поки що цих змін немає, але все одно ми розуміємо, що це треба робити. Там, де працюють підрядники, то там дійсно набагато легше організувати роботу вночі, і в принципі це робиться вночі. Тось. Так, ця проблема актуальна. Ми будемо її вирішувати. Дякую за запитання. Ти хочеш Так, да. про дороги? У мене дуже багато питань, зокрема і про під'їзди, з'їзди з мостів. Тому що зараз от сьогодні зранку їхав на верхній вал, там де планується майбутній з'їзд з майбутнього Подільського Скристинського мосту. Там вже прибрали абсолютно ну вирівняли територію. Я так розумію, готується з'їзд. Перші точніше, це вже другий. Перший готовий на гаванський міст, другий це на вали. Розкажіть про взагалі строки здачі, чи змінилися вони про подільсько-воскристинський міст. Як там? Фінансуванням і що можемо очікувати найближчим часом ну, зараз. Ми будемо бачити з точки зору фінансування. Відповідає зараз, ми будемо бачити надходження по першому кварталу. Зараз там буквально на цьому тижні ці дані мають бути офіційними. Я маю на увазі, що ми зможемо спрогнозувати на наступний квартал, виходячи з тої динаміки, яка є дохідну частину бюджету. Тоді я зможу вам трошки скажімо так, компетентно коментувати стосовно надходження до дохідної частини міського бюджету і з точки зору сроків виконання цих робіт на сьогоднішній день. Ми розуміємо, ж також що це є пріоритетним проектом. Міський голова це неодноразово казав. І якщо буде нормальна дохідна частина виконуватись бюджету міста, то ми дуже швидко будемо завершувати цю роботу. Скільки мостів зараз в аварійному стані? Uh, на сьогоднішній день от я, я мус... кожного дня да, перетинаю да, мост патона не, не лише мости і естакади в принципі все це естакади, так більш. але мости, чесно кажучи, от я не знаю чому, але мене це бентежить трохи більше, ніж от я постійно уявляю катастрофічну картину. Що в момент, коли там страшний затор на мосту патона, наприклад, і він там весь іржавий просто і ремонтується доволі повільно. Вже рік здається, там стоять у цій огорожі під час першого, під час першого локдауну їх там встановили. От як, як бути з ну, наприклад, з мостом Патона? Давайте так, ви ж бачите всі, що там є обмеження по руху. Ми розуміємо, що цей проект є теж пріоритетним. На сьогоднішній день там йдуть тендерні процедури на проєктування. Після того, як пройдуть тендерні процедури на проектування, у нас буде проект, можна йти до експертизи. Після цього організовувати тендер. Тоді ми зможемо вже прогнозувати сроки виконання реконструкційних робіт по цьому мосту. Дійсно, там буде потрібна велика кількість грошей. З точки зору організації фінансування це велике питання, яким чином це буде відбуватись, і на які черги це буде розбито. Ми побачимо вже після того, як проектування буде завершено. Але так само хочу зазначити, що в принципі проблему додаткових надходжень до міського бюджету в період карантину дуже легко вирішити лише позицію кабінету міністрів і позицію українського парламенту стосовно, скажімо так, несправедливості по відношенню до киян. Ще раз хочу нагадати в вашому ефірі, як я багато разів нагадував. Стосовно ПДФО. на жаль, на сьогоднішній день кияни віддають. 60% ПДФО до державного бюджету, всі інші міста віддають лише 40% ПДФО. Хочу зазначити, що сума, про яку ми зараз з вами говоримо, десь від 7 до 9 мільярдів гривень. Якщо ми бачимо таку велику суму, то ми з вами маємо спрогнозувати, що якщо ці додаткові кошти будуть йти не до державного, а до міського бюджету, то ми дуже швидко вирішимо за буквально за кілька років і питання і і потони, і подільського скресенського і інших естакад, і доріг загалом, тому що додаткове надходження 7-9 мільярдів гривень на рік, в принципі, вирішити інфраструктурні проблеми на багато років у нас в ефірі Києва ФЕМ. До речі, представники Київпроекту були, і вони розповіли, що будівництво однієї станції метро в середньому 2 мільярди гривень коштує, тобто ці 60% ПДФО, про які ви говорите, це ну 2-3 станції метро можна було побудувати на рік. На рік враховуючи на те, що зараз от метро на виноградар будується, але київському бюджету це дуже складно. Хочу нагадати, що ну не дивлячись на те, які були важкі відносини між Сансаничевом Мельченко на початку нульових та президентом тодішнім України Леонідом Даніловичем Кучмою, але 100% ПДФО залишалось міському бюджету Києва, і тоді дійсно було набагато легше залучати додаткове фінансування. Нам ці гроші дуже потрібні. Для громади для того, щоб вирішити всі нагальні питання, на жаль, така несправедливість є. І на жаль, вже три-чотири три або чотири, навіть кабінети міністрів це питання не вирішило. І до речі, от я б хотів ще завершити щодо мосту Патона, адже дуже багато, ну на мою думку, як я акцентував увагу, маніпуляцій відбувається. Одні кажуть, що кличко поганий, що його не добудовує, Інші кажуть, що там президент поганий і так далі. От це би, мабуть, про патіцько про Патона. і про патона, і про теж Патон. адже він як культурна спадщина, він же як культурна архітектура, і просто так прийти за... переасфальтувати міст Патона не можна. Ні, а ви знаєте, там не лише проблема в цьому, там проблема в тому, що ну є проектні нароботки стосовно можливості розширення. Цього угу. мосту додати ще дві смуги. Ну я не готовий казати про те, чи буде це чи ні, зможемо казати після того, як буде завершений тендер на проектування, буде розроблено технічне завдання под проектування. Тоді буде краще ну розуміння, який має бути проект. Але дійсно те, що цей міст в принципі вже давно вийшов з, скажімо так, з того пробігу, який у нього мав бути. Дійсно, це так. І цю проблему мали вирішувати ще 10 або 12 років тому. На жаль, тоді акцент на цьому не зробили. І коли мером став київський міський голова і побачив цю ситуацію, він сконцентрував свою увагу саме на цьому. До речі, ідеальний приклад тому це шулявський шляхопровід, який я нагадаю, запустили. Здається, у 1966 році жодного ремонту не було. Попри те, що він ще при Черновецькому горів двічі. Зараз індустріальний міст, який здається, а давайте ще по пошулявки трошки тоді. А ви знаєте, от, і от, в принципі, так і зараз естакаду закінчили будувати, але ми ще не можемо всі з'їзди доробити. А чи заїзд проспекту спекту перемоги. чому не можемо не. Доробити? А тому що теж є позиція держави, де на жаль, ми поки що не розуміємо, коли ця проблема вирішиться стосовно п'ятого цеху большевика, який фактично місто мають віддати, щоб місто його знесло, і там а, зробило ще один з'їзд. Ну то така проблема є. На жаль, комунікації. Комунікація вибачаюсь, комунікація присутня, розуміння виходу ситуацію є, але все одно, в принципі, місто мало б отримати те, що буде зносити, безкоштовно, але все одно вимагають, щоб місто платило сотні мільйонів гривень за те фонду державного майна для того, щоб знести цю будівлю. Тобто, в принципі, пріоритети фонду державного майна і держави в Києві є більшими ніж пріоритети громади місцевої. Ми вважаємо це неправильно і вважаємо, що акценти треба зміщувати. Тут наш слухач, який на жаль не підписаний, в нього тільки літера W Є він пише так: добрий день. Що стосується моста Патона, то треба було будувати не безкорисний Дарницький міст. Це я цитую. А другий міст поряд з мостом Патона. Місце ж є. Ну от тут я не знаю, мені важко якось здавати тоді по Дарницькому мосту. Ви знаєте, там вже ну немає такої проблеми, що він там не, не корисне. Ні, він корисний. Просто проблема в тому, що він недобудований. він не введений в експлуатацію, це взагалі же. Так, він не може містом утримуватись, хоча якимось чином там в лапках місто утримує е, цей міст. А тому, що він на балансі не у міста. Він на балансі ще раз хочу нагадати, у державу української залізниці. І на жаль, ну цю проблему потрібно вирішувати. Е, і у нас вже ви ж бачили там, які йшли дискусії з паном Кирилом Тимошенко, з іншими стосовно того, що віддайте нам ще подільсько воскресенський міст. Ми будемо добудовувати. Вони кажуть, нам ми будемо добудовувати е, так зване міст кірпи Дарніцький міст. Але на жаль, вони ще трошки не зрозуміли, не побачили технічну документацію. Вони не розуміють, що там стільки технічних проблем, які потрібно вирішити. Наприклад, у Українській залізниці не просто так вони не могли віддати місту. Ми ж боролися за цю тематику з 2015 року. Вимагали на передати це міст. До міста для того, щоб ми могли його офіційно легально утримувати і те прибирати сніг, латати дирки а, там з освітленням розбиратись, тому що ви ж бачите, що там дуже часто не, немає освітлення, угу. або там є там а, ну проблема вже з дорогою, тому що вона просто зношена. А місто не може вирішувати це питання. Це проблема держави, це проблема Укрзалізниці, кабінету міністрів. І на сьогоднішній день це, це проблема нам кажуть, що будуть вирішуватись. Але в чому там ще є проблема? В тому, що там є кредит. Не кошти одного з державних підприємств залучені укрзалізницю ще там на на кінці нульових початку десятих років, і в принципі на сьогоднішній день ця проблема не вирішена. Так само з точки зору бюрократії там для того, щоб передати цей проект на Укравтодору, потрібно ще багато кроків зробити. Це буде велика кількість часу. Дай Боже, щоб вони. На кінці року змогли приступити після коригування проекту до будівництва, але я вважаю, що навіть цього вони не зможуть зробити. Але в найкращому випадку Украфтодор зможе моя особиста думка наступної весни лише дойти до цієї роботи, але вони обіцяють вже завершити будівництво з'їздів до кінця цього року. Ну, Бутто... ну це буде дуже Знаєте, Це можливо лише якщо йти поза законом. скажімо так, якщо вони підуть поза законом, ну можливо, вони зможуть це зробити. Я ж ну дійсно, якщо. Плюнути на всі тендерні процедури на проектування. Там потрібно зробити перепроектування. Ну можливо, просто можна піти і це робити. Якщо нам також це дозволять таке робити, то ми зможемо набагато більш активно і швидко працювати. Тоді скажіть, будь ласка, якщо вони там так будуть робити? Ми будемо так само робити. Слухайте, це я пр я правильно в вас розумію, що ви зараз натякаєте на те, що центральна влада фактично не дає можливості добудувати мости, не допомагає і якось таким це... політичним чином тисне на київську владу, щоб київська влада не змогла. Ла їх добудувати чи правильно я вас почув. Ви знаєте, це ж проблема не лише цього уряду, або там проблема цього офісу президента, який представляє пан Кирил Тимошенко або проблема там попередніх адміністрацій президента, бо, бо кабінету на жаль, ну системна завжди держава дуже важко віддає щось своє. Краще нічого державного немає, краще перепрошую нічого зруйну... державного немає, є тільки платників податків. Ні, а ні, а вот так є так тільки вони тільки народу України. Ну, ви знаєте, завжди точка сидіння завжди позначує позицію, і завжди, на жаль, вони вважають, що ну краще не віддавати міцу. Хай зруйнуються ці об'єкти, але щось буде робитись. І тут давайте я вам ще нагадаю кілька об'єктів, таких самих. наприклад, це цирк. І коли коли я пам'ятаю, міський голова ще. Якщо не 16-му або в 15-му році зайшов до цирку і побачив, що там якась ярмарка, де білізна продається, або там якісь там овочі продаються внутрі цирку. Ну він просто ну в шоці був. А це цирк... ж цирк державний так. Правильно? Так, а у нас для прикладу в місті є цирк... цирковий ліцей, і до речі, він один з найкращих в світі. І ви знаєте, що саме через те, що у міста немає площадки для наших циркачей, вони мають їхати на контракти до найбільших світових цирків, до того ж самого Дюсюлею. Ви знаєте, що найкращі працівники світових цирків, вони українці, і вони на контракті знаходяться і вони закінчили фактично наше циркове. А, цю проблему теж треба вирішувати. Питання проблеми цирку вона дуже актуальна, і ми про це кажемо дуже давно. Просто, на жаль, в, на сьогоднішній день вона не, не така популярна, як наприклад, тематика гостинного двору. Але давайте ще повернемось до питання гостинного двору, де був жорсткий кідок в лапках з боку пана Ткаченка. Да я можу так казати, тому що я бачив особисто ту ситуацію, як все це, це відбувалося, і місто боролося 16-го року дуже активно за те, щоб гостинний двір повернувся до громади Києва і нас. Дуже активно підтримує в цьому питанні громади, тому що ми знаємо, яким чином потрібно організувати діалог, і є довіра у громади до міської влади, що вона зможе не сама щось вирішити, що там має бути, а разом з громадою з експертами вирішити, що там буде. Окрім цього, слід зазначити ще, що питання гостінного двору вона вже є, ну дуже гаряче. Там вже йдуть мітинги біля мінкульту, біля Гусиного двору, і громада подолу вимагає передати цей об'єкт до міста. Чому тому що перше, там потрібно робити консервацію, друге, там потрібно робити гідроізоляцію. Там же поруч станція метро контрактова, і там дійсно є велика проблема через відсутність гідроізоляції. На сьогоднішній день цей об'єкт знаходиться на балансі фонду держмайна. І я навіть якщо на сьогоднішній день перепалка з міністром культури паном Ткаченко у нас іде дуже активно стосовно гостинного двору, так все одно я думаю, що хоча б гостинний двір мав би ну там мали б зробити хоча б консервацію об'єкту гідроізоляцію. От фонд держмайна має на цім Працювати. А не там робити якісь там додаткові заяви до міста стосовно передачі до міністерства культури. А знаєте, в чому проблема передачі до міністерства культури? А тому, що ми вже під іншими соусами це бачили раніше, і коли навіть е, у нашої політичної сили група удар була в українському парламенті, в тому скликанні 38 депутатів, і був лояльний до міста Києва кабінет міністрів пана Гройсмана, яким дійсно дуже часто і активно допомагав киянам вирішити їх нагальні проблеми і міській владі, то навіть тоді були якісь люди, які... Фактично затормозили можливість передачі госинного двору, а тому, що там є ще мотивація когось іншого, які не хочуть дуже, щоб цей об'єкт відійшов від фонду державного майна і від міста. Чому? Тому що, можливо, там ще мають бути якісь суди по тому інвестиційному конкурсу, який проводила влада Юнуковича, для того, щоб його все-таки можливо забрати до балансу інвестора. Все одно ми там же ці протистояння йдуть і зараз. Ми бачимо те ж саме замовчення процесу, тому що наступ, попередній раз, 1 лютого, ми дискутували на цю тему з кабінетом міністрів, коли була заява пана Ткаченка, що вони хочуть його отримати до міністерства культури. На сьогоднішній день 15 березня нічого не, не, не приходить. Ну от як на мене, все ж таки є відсоток політизованості у цих новинах, тому що інколи заяви такі лунають і про цей гостини. Двір здається, мета у всіх одна добудувати, зробити там класний громадський простір з кафешками ресторанами. Байдуже ну там все, що вирішить громада подолу. Я на цьому акцентую увагу. Не мешканці серця дорогожичів чи чи, там кропивницького, а саме мешканці подолу і експерти, і експерти, так. звісно, те, що там доречно зробити, і тема мостів закити один на одного, що це ти маєш там добудувати, і так далі, і так далі. Чи говорить це про те, що ну вже йдуть такі собі баталії перед там президентськими виборами за три роки, які будуть чи мерськими виборами, тому що я так гадаю. Є вже кілька людей, які бажають зайняти місце міського голови на наступних виборах. От ваші думки аналітичні. Розумію, що прізвища ви не зведе жодних. Ну ви знаєте, я не, не можу казати, що йдуть якісь там політичні сам перед баталії з точки зору політичних сил, або а. якихось там амбіцій у когось. Ні, я вважаю, що просто є протистояння. Ну, наприклад, по тому ж самому гостинному двору, тому що, ну, мабуть, або пан Каченка... Це розуміє або не розуміє. Він просто підігрує тому інвестору, який був, і громада подолу це розуміє, і тому його пікетує біля його міністерства. То а то це не загальне таке протистояння, а точкове то ви знаєте. А воно було завжди. Просто зараз вже накипіло. у громади Я бачу, що накипіло. У нас трошки накипіло по тому ж самому гостинному двору або по цирку. Ще ж можемо згадати стадіон Спартак, де проблеми не вирішена. А mm -hmm. у нас на тому тижні була річниця. Трагедії Куренівській тоді до речі, цей стадіон теж дуже сильно постраждав. І на сьогоднішній день проблема цього садону не вирішена. Це так само це проблема держави. Що ми можемо нагадати про ботанічні сади? До речі, от про стадіон Старт розкажіть, будь ласка, тому що я пам'ятаю, коли Віталій Кличко балотувався вдруге на ось останніх цих виборах. Один на з його... останніх третій він балотувався. Не хочу нагадати. Переможе на останні втретє, так а, то. З Олександром Шовковським вони якраз пропонували стратегію відновлення стадіонів. І взагалі ви, ви про старт маєте на увазі. Тоді Шовковський теж був на старт. Да, так, так, так. По старту трошки інша ситуація. Він дійсно вже на балансі міста і в судах відбили цей стадіон у забудовників. Там ситуація набагато краще. Там вже завершена стадія проектування, там буде дві черги, там вже є експертиза. І я вважаю, що скоро мають бути організовані тендерні процедури. І ми вважаємо, що першу чергу можна буде скоро вже розпочинати. У нас ще є запитання на вайбри, все ж таки. Яки наполягає наш слухач, чому не можна побудувати новий міст паралельно мосту Патони, потім старий відремонтувати, запустити їх в різні напрямки. Я б хотів трохи можливо переформулювати. Скільки взагалі ще мостів треба Києву для того, щоб функціонувати нормально, щоб позбутися чи не найгірших заторів у світі? Тут давайте так. Ще ну наскільки мені відомо, так зви ж бачили, було були недавно акценти від президента стосовно великої окружній дорозі, mm -hmm. так Це проект, скажімо так, в десятиріччях вже. Існує там, дійсно, ще має бути ще один міст. Так само ми розуміємо, що е, там в південному, в південному напрямку, має бути там ще один міст. Наскільки мені відомо з точки зору ну, таких от планів, ну два моста. Ну це вже за пів південним мостом там. А для щось стосовно того, що має якісь місць з'явитись там поруч з мостом потона, там між потона та дарнівським мостом, мені таку інформацію не відомо. Ну і плюс, от наш слухач Олександр, питає про. Те, аби поруч з мостом Патона щось побудувати, варто пам'ятати це архітектурна пам'ятка, і там дуже дуже складні питання добудови перебудови. Тут навіть от пан Білоцерковець неразово розповідав про те, що і там щоб зробити звичайний ремонт, треба купу тендерів, купу заявок, тому що просто так навіть асфальтом не зміниш. Добре, у нас 5 хвилин до завершення ефіру. От дуже важливо, знову ж таки, от ви про стадіони наголошуєте. Зокрема, чому таке складне питання? Ці судові тяганини з Прямому сенсі цього слова відбиванням стадіонів у забудовників або там у інвесторів якихось тому, які... що колишня влада просто забирала ці стадіони під забудовою. Знаєте, то тоді, мабуть, спорт не був в тренді. Навпаки, спов... спорт не був в тренді, тому забудовники вважали, що вони можуть це зробити. Але у нас є вже багатий досвід забирання від забудовників стадіонів, як, наприклад, ще раз стадіон Старт або Вілатрек. До речі, подивитися хочу так? нагадати, хочу ще раз, вже забули всі, але цей вілатрек, цей стадіон. Цю спортивну споруду мали забудувати, мали забудувати представники кримських забудовників. консоль. Тоді громада е, чинила великий спротив. Міський голова тоді, що коли був політичним діячем, підтримував там громаду. І коли став мером, він один з паритетних проектів і зробив. І, до речі, там вже завершений проект. Ще раз хочу нагадати: будь ласка, прийдіться, подивиться. Місто може виконувати такі проекти, реконструвати їх, ремонтувати, і вони будуть знаходитись в найкращому світовому стані. Я пам'ятаю, ще коли був польовим журналістом, приїздив на перший мітинг. Тоді його організовували мої знайомі громадські активісти, місцеві, і це був дуже великий мітинг. Дуже багато людей вийшло. І відстояли практично як і парк Наталка, відстояли від забудови, практично як і велитреквізнікі. Так само березнякі mm. да Тельбін. навколо Тельбіна. Там найсучасніша класна бігова доріжка. Тому Най найбільше в Україні вона 2 кілометри 18 метрів. Більше. Е Резинової бігової доріжки ніж на Тельбіні немає на де іде Дмитро Білоцерковець у Фейсбуці. Інколи постить, як він бігає по ній. Я ж колишній професіональний легкоатлет. Ще одне коротке запитання. Я не знаю, чи воно до вас, але написали: Запитають у гостя про вакцину, про те, що Мондрівські в ефірі шустера, і про долю тих коштів, які Київрада виділила на їхню закупівлю, і яка це сума? Давайте так. У нас лише одна людина може коментувати тему вакцини. Це київський міський голова. Як тільки буде можливість, він одразу прокоментує і надасть повну інформацію. Я можу сказати лише те, що місто виділило необхідні кошти. Я можу сказати, що місто веде і закінчує перемовини стосовно отримання вакцини, і те, що ця вакцина вона буде одна з найкращих. Ну будемо чекати, да. тобто Ви... не, буде, не будемо анонсувати, так, але будемо чекати, тому що нам усім в голову залізла та інформація, коли Кличко сказав, що я привезу до Києва. Враховуючи усі свої зв'язки найкращу вакцину, будемо чекати. Пане Дмитри, дякуємо вам дуже. Дякую на жаль, вам Ефірний час нашим слухачам на ефірний час завершується. Дмитро Білоцерковець, депутат Київради від удару, був у нашій студії. Отже, якщо, окремо дуже хочу подякувати нашим, нашим слухачам. У нас сьогодні дуже дякуємо. активна публіка. Дуже вам за це дякуємо. Якщо друзі, наші слухачі вас цікавить якась тема, якщо вас цікавить бо якась проблема соціальна, напишіть на наш студійний вайбер. Ми залюбки запросимо цих гостей у нашу студію. Ваші питання обов'язково поставимо. Ми нагадаю, транслювалися в ефірі. Київ ЕФМ на хвилі 98. в ефірі телеканалу Київ. І, звісно, на ютуб-каналі Київ ЕФМ. Підписуйтесь, ставте лайки, дзвіночки. Діма білобров Олег, Олег Борисов для вас працювали сьогодні. Отже, почуємося вже завтра. Почуємося завтра. З сьомої ранку у нас буде капітальний діджей рубрика. А з восьмої ранку ми для вас оперативно будемо всі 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 А з 10.30? А що з 10.30? голос. Програма «В голос. Не перемикайтеся і залишайтеся з Києвом. Саме так.